19 січня в головному управлінні поліції стартувала пряма телефонна лінія «Поліція на зв'язку». Впродовж години щовівторка мешканці області мають змогу поспілкуватися безпосередньо з першими особами керівницького складу Національної поліції в Дніпропетровській області. Розпочав спілкування, що має стати традиційним, начальник головного управління Ігор Репешко. Чому це все робимо? З моєї точки зору, знаєте, чем больше будет поступать информации, чем быстрее она будет поступать информация к органу, который может очень достаточно быстро отреагировать, это положительный момент. Враховуючи, що далеко не всі мешканці зможуть прийти на особистий прийом до головного управління, особливо це складно людям з віддалених куточків області, а озвучити свою проблему та задати питання на прямій телефонній лінії значно простіше, переконаний головний поліцейський області. І обіцяє, всі ці питання та звернення триматиме на особистому контролі. Скажіть, будь ласка, я би хотіла у вас узнати свої дальніші дії. 5.11.2015 в Ленинське відділення поліції я подала заявлення. По поводу аліментів на свого бувшого мужа. Ну, по цей день ніяких дій немає, ні зі сторони участкового. Давайте сьогодні з вами зв'яжуться, і я з вами, або я з вами зустрічусь, або зустрічеться чоловік, якому поручили, і ми розберемося з цим питанням. Переважна більшість запитань, адресованих начальнику управління в ході прямої лінії, стосувалася кримінального впровадження. Мешканці житлового масиву «Західний» наполягають на необхідності стаціонарного поліцейського відділку в їхньому районі. Жителі Красногвардійського скаржаться на безчинства співробітників місцевого райвідділу поліції. Хтось отримав роз'яснення, хтось – запрошення на особистий прийом. За словами начальника управління, чим більше і швидше інформація дійде до органу реагування, тим більше можливості позитивного вирішення проблемы. Те проблемы, которые у вас на территории возникают, это должна быть не только проблема полиции, а прежде всего и население, которое там проживает. Пожалуйста, приходите, участвуйте в рассмотрении заявлений, и тогда это будет действительно польза и для общества, и для полиции. За минулий рік безпосередньо до головного управління збільшилась кількість запитів, звернень та пропозицій громадян на 21% і склала майже 9 тисяч. Керівництвом було прийнято близько 800 осіб. Щодо прямої телефонної лінії, то відтепер вона працюватиме щовівторка з 15 до 16 години за телефоном 756-54-54. Олена Дроздова, Юрій Солодовник, «Об'єктив», 27 канал. У Чернівцях поліцейські спіймали двох молодиків, які з церкви поцупили дзвін. Крадений дзвін хлопці мали намір розпилити та здати на металобрухт. Чернівецькі поліцейські зловмисників викрали, а за фактом крадіжки розпочали кримінальне провадження. Саме з цієї церкви днями двоє молодиків викрали мідний дзвін вагою 50 кілограм. Працівники церкви помітили відсутність дзвона не одразу, бо два дні тут нікого не було. Ось, поломили, взяли, зламали цей замок, відкрили двері, взяли оцей ломик і топор. І от далі прийшли, йдемо далі. І вони йдуть сюди, взяли топором, видно топором заклали і виламали двері. Потім молодики піднялись на горище, звідки і викрали дзвін. Прийшли, подивилися, рано дзвонити. Відкрили двері і ще й не поняли, бо то, собственно говоря, не я там, той, що дзвонить. Прийшов дзвонити, і коли виліз він на чердак, подивився, що дзвона одного нема, це нема чим дзвонити. Прийшов і сказав тут. Ну і потім вже так прийшли, подивилися, що точно, да. Перший раз розкрутили малий дзвін, маленький, бо а витко подивився, що їм замалий, то вони вже його відкрутили, вже могли його забрати. То вони залишили, взяли середній, той найвеликий був. Взяли той дзвін найвеликий, бо то найбільше грошей їм, мабуть. Правоохоронці вже встановили особи зловмисників. Було встановлено двох осіб 97-го року народження, мешканців міста Чернівці, які, до речі, вже попадали в поле зору правоохоронних органів неодноразово. Даний дзвін, як воно не банально звучить, вони виклали для того, щоб, враховуючи цінний метал, розпилити його і здати на металобрухт. От. Ну, наразі дзвін вилучено, речовий доказ вилучено. Згідно Кримінального кодексу України, частини 3 статті 185, передбачається позбавлення волі від 3 до 6 років.
Дар'я Товпіч, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Київ, головне управління столичного СБУ. Ось цей напад на журналістів програми «Схеми» став чи не найгучнішим цьогоріч. Обличчя нападників зафільмовані, а докази перешкоджання беззаперечні. Ні, подождіть, я слухаю. Що случилось? Що случилось? Спрашиваю. Що случилось? На протяжении полчаса. Ви що тут робите? Пойдемте со мною. Пойдемте со мною. Остановіть їх, пожалуйста. Пойдемте со мною. Особисто очільник відомства пообіцяв покарати винних, але далі обіцянок діло не пішло. Хоча кримінальне провадження поліція відкрила, так само, як і за фактом нападу на журналістів минулого тижня головою ОСББ в Одесі. Ну, явно не туди. Дружка, я попрошу. О, а чого ви мене толкаєте? Що ви робите? Зачем я толкаєте? Ай, збивають! Зачем ви це робите? Хто ви такий? Що ви робите? Майже три місяці тому група тітушок-рейдерів напала на знімальну групу першого місцевого. Тікай, отсюда, блядь. Тікай, блядь. Не чіпай його! Не чіпай його! Не чіпай його! Не чіпай його! Тьома, Тьома! Оператора! Хлопці! А ну-ка, отсюда час на територію! Змилися, быстро! Уходимо, уходимо! Чи быстро, быстро! Раз! Нахер отсюда! Далі були заяви, написані ще до міліції, неабиякий суспільний резонанс, обіцянки погононосців, акції протесту. Він ззаду мене рукою захватив, отак за шию. Я в цей момент проводив зйомку, я не бачив його обличчя в цей момент того, що він підійшов ззаду. Я взяв камеру, перевернув її на себе, отак от спереду, ніби то робив селфі. Так само злякалась. Але намагалась якось йому допомогти, кричала «не чіпай», намагалась, щоб ні Артема, ні камеру не ушкодили. Через розголос спустити справу на гальмах, як це зазвичай робиться, міліціонерам не вдалося. Хоча це далеко не перший напад на журналістів на Рівненщині. Так само, як і далеко не перший факт злочинної бездіяльності правоохоронної системи. В присутності міліції я побачив револьвер, пістолет, сказав «вийміть». Міліція в нього взяла, його сховали від мене, цей пістолет побачили, я його бачив. Ваші працівники тримали бандитів з кармана забраного пістолета, віддали йому, спустили його з поверху і сховали ось цим пістолетом. Адже нею зацікавились і в Генпрокуратурі, і в профільному міністерстві, і навіть під куполом Верховної Ради України. Те, що нападають на журналістів – це ганьба. Дякую, що ви мені повідомили, наші депутати зроблять відповідний запит до правоохоронних органів. Що стосується Максимова, ми ініціювали збір підписів депутатів Верховної Ради про відставку Максимова. Дуже багато процесів в Україні, які відбуваються, відбуваються нормально. Я і велика кількість народних депутатів, ми вже звернулися до міністра внутрішніх справ, що неприпустимо, що начальником обласної міліції, вони хочуть там когось призначити, якогось нового, який там кришує бурштин і так далі. Та з тимчасово головного поліцейського Рівненщини, навіть після такого резонансу, як з гуся води, три місяці головний поліціянт ховався за стандартними фразами «Слідство триває, результати будуть, потім, колись, може». Я вам скажу, що відкрито на сьогоднішній день. Кримінальне провадження, і ще раз повторюсь, воно буде доведено до логічного завершення. Але час відмовок для тих, хто називає себе правоохоронцями, минув, кажуть юристи. Пересічні ж рівняни у порядність поліцейських віри і далі не йдуть. Робота рівненської поліції мені не подобається, так як вона повністю відсутня. Мене обікрали три рази за літо і нічого не розкрито. Ну, тут таке питання. Мені не приходилося, ну як, не користуватися послугами поліції. От і виходить, що попри десятки свідків, беззаперечні відеодокази, обіцянки чиновників та той факт, що всі учасники групи нападників були відомі слідству з першого ж дня, справа буксує. Хоча мала бути передана до суду з обвинувальним вироком. У відділі комунікації головного управління Нацполіції на Рівненщині, де люди в погонах отримують заробітну платню, зокрема, і за те, що відповідають на питання журналістів, за кілька днів підготовки сюжету до ефіру часу не те, що на офіційний коментар, навіть на телефонну розмову не знайшли. Тож колектив першого місцевого просить вважати цей сюжет
офіційним запитом про надання інформації про хід розслідування справи по нападу на наших колег. Адже ми точно знаємо, що Сергій Максимов дивиться ефір першого місцевого, ба більше. Навіть до суду на нас подав за те, що в прямому ефірі народний депутат України звинуватив його у кришуванні нелегального видобутку бурштину та низки інших підпільних бізнесів на Рівненщині. Пане Сергію, чи не є це черговою спробою тиску на журналістів, такою ж, як відкриті кримінальні провадження проти моїх колег? Дмитро Леонтів та Юрій Кобів. Новини Рівного. У Дніпропетровську майже 1000 нових патрульних поліцейських склали присягу. Не завадили цій урочистій події на фестивальному причалі ані рясний снігопад, ані холод. Врешті, як зазначив у своєму вітальному слові губернатор Дніпропетровщини Валентин Резніченко, це особливість відданих своїй справі людей – служити їй незалежно від погодних та інших зовнішніх умов. Я пам'ятаю іюнь місяць, коли ми з Кайзгуладзе планировали запускать этот проект в Днепропетровской области и в частности в городе Днепропетровске. Тогда не было ничего, не было закона о полиции, сегодня совершенно другая ситуация. И я очень надеюсь, что вы вместе с нами покажем всему украинскому народу и нашим жителям, что все перед законом равны. И вы, и я, і любий гражданин України. Привітав нових патрульних і міський голова Борис Філатов. Він зазначив, що вже розроблені схеми співпраці між поліцією та міською владою. Є сподівання, що патрульні не лише охоронятимуть громадський порядок, але й допоможуть вирішувати гострі проблеми в місті. Як то незаконні мафи та пункти прийому металобрухту, вирізка кабелю тощо. Те, що робота його підлеглих дійсно буде ефективною, переконаний і очільник патрульної поліції Володимир Богоніс, в минулому бойовий офіцер полку Дніпро-1. Сьогоднішнього дня нам на дорогах буде безпечніше їздити, ходити, безпечніше буде потрапляти вечірній час додому. І впевнений, що рівень злочинності у нас зменшиться в рази буквально вже з першого тижня роботи патрульної поліції. Тож відтепер щодня в одну зміну на вулицях міста нестимуть службу 250 патрульних. А загалом до лав нової поліції увійшли 951 поліцейський. Серед них 54 демобілізованих бійця АТО та 200 жінок. 80% патрульних мають вищу освіту. Усі вони протягом 3 місяців під керівництвом досвідчених тренерів опановували 24 предмети. Серед них не лише фізичні і тактичні підготовки та право, але й такі незвичні дисципліни, як толерантність та стресостійкість. Складнощі були, скажімо так, із великим об'ємом інформації, наприклад, про адмінвідповідальність для тих, у кого немає юридичної освіти, це було зовсім нове. Були складнощі із вогневою підготовкою, тому що зброя все-таки, не всі з нею стикалися. Для мене це було простіше. Було цікаво, в принципі, весь навчальний цей процес. Було дуже цікаво, дуже насичено. Дуже інтенсивно. Учасник АТО Сергій Михалюк вирішив не бути осторонь подій у власній країні. Тож очікує, що нова служба дозволить йому зробити свій внесок. Обіцяє, що передусім для нього буде закон. Однак при цьому він лишатиметься людиною. Адже лише так і можна змінити щось на краще. Елеонора Сіндієва, Об'єктив, 27 канал. У Слов'янську продовжується розслідування вбивства молодої жінки, яке своєю жорстокістю вразило мешканців міста. Трагедія трапилася 19 січня на території цього підприємства на вулиці Чубаря, де 34-річна Олена працювала бухгалтером. Зараз тут ні душі, до нас ніхто так і не вийшов. А ось мешканці будинку неподалік згадують той день з жахом. Много ж людей зібрали заряд, та їх одразу на місці розстрілювати. Говорю, не треба розстрілювати. За ноги подв'язати на дерево і пускай висить, поки не подохне. Це уроди якісь. Правоохоронці продовжують допит людей, що проживають поряд, раді будь-якої інформації. Через кожні 2 години приходять і ребята, і телефонний справочник, і книжку переписують, і телефон, і все. Нічого ми не віримо. Воно ж так вийшло, воно в закутці, розумієте? Там. Ми побачили з вікна, що хтось лежить і суетяться. Потім скора приїхала, потім вторая приїхала. Уже почало темніти. Прихожу, а тут чоловік 7-10 міліції, один з автоматом. Подошли, а то спрашивают, а так, не видели серебристую машину, и это женщина на машине ездила, Лена зовут. Говорю, я ее ни разу не видел, я часто тут
приходил, яйца покупал это. Здесь мужчина, Владимир, вот тут какое-то отчество, не знаю даже его, он как-то следил за порядком. Она вот, даже если мужчина какой-то праздный, как были там шашлычки делали, она никогда не участвовала с ними, нет. Никогда я не слышу ни скандалов, никаких. Села, усела и приехала, и все. Ребята тут те, что яйца разружали, они там бывают, что могут погудеть. А там на колоде, там где-то. Но во дворе никогда ничего не было. И вот кто его знает, просто... Це просто шок і все, непонятно. Було встановлено, що закінчивши робочий день, жінка залишала приміщення підприємства і закривала двері торгового складу. В цей час вантажники, які знаходилися неподалік, почули крики жінки і поспішили їй на допомогу. Підбігши до співробітниці, вони побачили, що вона втрачає свідомість. Спробували надати їй першу допомогу і викликали швидку. Медики, що прибули за викликом, виявили на тілі потерпілої 3 ножових поранення. Викликали поліцію, повідомлення надійшло о 17 годині 40 хвилин. По прибытию следственно-оперативной группы в полном составе было установлено, что женщина находится в карете скорой помощи, у которой имеются проникающие ножевые ранения в районе грудной клетки. На данный момент времени проводятся все необходимые следственно-оперативные мероприятия на установление лиц, совершивших данное преступление, для установления виновных и наказания. По данному факту возбуждено криминальное провадження по статье 115 части 1. Уголовного кодексу України проводиться досудове розбирательство. Молода жінка померла в кареті швидкої допомоги, не дивлячись на всі спроби реанімації. За словами родичів загиблої, вона знаходилася на 4-му місяці вагітності. Наразі правоохоронці розглядають декілька версій вбивства. Не виключають, що воно скоєне з цілею пограбування. Проте речі Олени залишилися на місці. Все імущество, денежні средства, мобільний телефон – все знаходиться при ній. Орудия вбивства на місці преступлення, к сожалению, нет. Ну, знаємо про те, що вроді преступлення то було може. У поліції будуть раді будь-якій інформації, анонімність гарантують. Хотів би звернутися до жителів міста Слов'янська з таким питанням, навіть з просьбою більше про те, що кому що-либо відомо о завершенні даного преступлення, прошу незамедлительно набирати на телефон довіря Слов'янського відділення поліції, а також на телефон 102. Анонімність гарантуємо, даних людей вислухаємо. Інтересна будь-яка інформація по даному преступленню. А мешканці налякані, кажуть, і так район у них неспокійний, тож сподіваються, що сюди частіше навідуватимуться поліцейські патрулі. Майбутні патрульні поліцейські Чернівців розпочали навчання. Після цього вони складуть присягу та розпочнуть свою роботу на вулицях міста. Триватиме процес вивчення дисциплін, які потрібні для виконання службових обов'язків патрульними поліцейськими 2 місяці. Навчання майбутніх поліцейських розпочалось 15 січня на базі тренінгового центру при Головному управлінні Національної поліції в Чернівецькій області. Заняття проводитимуться щоденно впродовж 8 тижнів. За цей час слухачі мають вивчити весь спектр дисциплін, які необхідні у поліцейській роботі. Програма досить складна, підготовлені спеціальні аудиторії, які облаштовані відповідною технікою, спецзасобами. У нас викладачі кваліфіковані, підготовлені. Всі викладачі практично мають практичний досвід роботи, досвідчені, мають вищу освіту юридичну. Тому є в кого брати і переймати досвід і знання. Зокрема, процес навчання включатиме вогневу і тактичну підготовки, вміння керувати службовим транспортом, затримувати злочинців. Вивчатимуть також правила дорожнього руху, можливість і законність затримання правопорушників у громадських місцях тощо. Тренери, які навчають основних дисциплін поліцейських, пройшли складний курс та додаткові тренінги з методики викладання. На сайті МВС було оголошення про те, що шукають викладачів для майбутніх працівників патрульної поліції, і там було імейл, куди можна вислати резюме. Я спочатку вислав резюме, і звідти прийшла відповідь, коли прийти на співбесіду. Ми затвердили на обидва предмети – кваліфікація злочинів і права людини. Це інноваційне викладання, воно зовсім не схоже на ті процеси викладання, які можуть бути в університеті. Слухачі курсу, у свою чергу, діляться враженнями від перших занять. Ми бачимо, що обсяг матеріалу достатньо великий, і як ми розуміємо, ми це за 2 місяці маємо вивчити, тому багато потрібно буде самому готуватися, читати, самі підготовкою займатися. Ну, я думаю, при великому бажанні ми зможемо разом з нашими викладачами це все змістити і досягнути хороших результатів, щоб в майбутньому в нас вийшли хороші поліцмени.
Загалом до навчання приступили 360 майбутніх патрульних поліцейських. З них 30% – дівчата. Після навчання поліцейські складуть присягу та приступлять до виконання своїх професійних обов'язків по забезпеченню публічної безпеки в Чернівцях. Дар'я Товпіч, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Вандалізм прямісінько у середмісті. Напередодні другого святвечора в Івано-Франківську пошкодили різдвяну шопку. Розтрощили товсте скло, яке вартує близько 800 гривень, а от фігурки не займали. Володимир Мовчан, котрий опікується капличкою, каже, що ввечері прибрав там, забрав гроші, а на ранок ось такі збитки. І це, до речі, вже не перший замах. В тому році було, що знімали скло, але не розбивали. Якогось такого не було. Було проникнення, ще, ну, може когось цікавлять якісь кошти чи ще щось, я не знаю. Але все рівно, хто прикасається до такого і справи, це люди негарної поведінки. Я їм не суддя, Бог їм суддя. Перехожі вражені скоєним, бо не розуміють, як у когось могла піднятися рука на святиню. Можливо, це якісь, не знаю, можливо, люди не в тверезому стані, можливо, якісь люди, які... проблеми з головою, якщо чесно. Ну, думаю, що людині свідомій не приходило б навіть на думку, навіть підходить, ну, просто підійти, помолитися гарно, але таке щось, не знаю, цікаво, з якою метою це робилося, ну, не розумію, не знаю. Це поза межами розуму, мені здається, ну, здорового розуму. Це дуже негарно, це не дуже неприємна справа, це не люди, а якісь звірі. То не можна більше нічого сказати. Мені здається, що це є вандалізм. Інакше не можна сказати. Це святе. Я навіть не розумію таких людей, якщо чесно. А от автор шопки Ярема Стецик налаштований оптимістично. Каже, у святвечір варто подивитись, хто живе навколо нас, і, можливо, допомогти їм молитовно. Попри матеріальну шкоду, переконаний, головне – не опускати руки. Це все одно є точка дотику нас всіх. Через Христа. Тобто і тому зрозуміло, що Бог допускає таке спілкування. Якщо ми не виходимо з людьми спілкуватися, то вони, значить, грубо кажучи, незахищену цю конструкцію там можуть попсувати вночі. Тобто це треба розуміти і нам всім це якби, ну, я думаю, що нам всім це в плюс. За заміну скла ентузіасти взялися одразу та обіцяють доглядати шопку, адже вона вже давно завоювала любов мешканців та гостей Івано-Франківська. І є окрасою міста увесь рік, оскільки декорації у ній змінюються постійно. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402. Аня Литвинець – дев'ятикласниця. Мріє про медичну освіту, тож уроків старається не пропускати, щоб добре підготуватись до екзаменів. Тому у школу в сусідній Сатиї входить щодня. Туди й назад по 3 з лишком кілометрів. І таких школярів тут 1,5 десятка. Ще восени вони могли під'їхати до школи, заплативши по 2 гривні. Вона ходила, ну, перше вона ходила дуже часто, а потім сказали, що маршрутка ламається, там всі проблеми. І потім з деяким часом просто маршрутку відмінили і ми почали ходити пішки. А коли ми почали щось казати, там, то нам сказали, щось не подобається, беріть та шукайте свій транспорт. А свій транспорт – це коні. Вони виручають сім'ю Поліщуків, які мають школяра-інваліда. Онукові Ліди Поліщук важко самостійно пересуватись. Щось на ножки так ходить. Ножками. Ну, 10 клас ходить, то син забирає коні, рано везе, поки завезе, приїде, вже мусить знову їхати на 2 часи. Кожного дня везе його до школи, і дощ, і все ще чуть по дорозі, які дітки йдуть, і він забирає. Або так, або пішки. Інших варіантів дістатися у школу в Сатиєві у діток немає. Цього року до виборів ходила з Дубно маршрутка, Дубнівська, сугубо привозити дітей. Оце рано приїде, і то вона приїжджає 8:30, тільки в Дядьковичі приїжджала. Вже 8:30 уроки йдуть в Сатиєві в школі. То приїде, то не приїде, і навіть до виборів не доїздила, і вже не їздить. І не їздить на сьогоднішній день. Не ходитиме у Дядьковичі і шкільний автобус, кажуть в районному відділі освіти. Укладати договори з приватниками з минулого року освітяни теж не можуть. Це має зробити сільська рада. Якщо не вдасться підігнати під розклад уроків рух рейсового автобусу. Район звернувся на рівень області про внесення змін в розклад руху маршруту Рівне
Дубно через Дядьковичі. І на рівні області, якщо буде погоджені зміни в рух даного маршруту, підвезення буде здійснюватися з Дядькович в Сатиїв і, відповідно, Сатиєва в Дядьковичі. Зараз сільська рада зверталася до районної ради про додаткове виділення коштів. Розглядається питання про те, що сільська рада буде здійснювати чи укладати договір з перевізником на підвезення дітей. Але про автобус у селі тільки й того, що чули, маршрутка Рівне-Дубно через Дядьковичі в село не заїжджає. Тому люди обіцяють звертатися до обласного керівництва. Щоб не йти, а їхати на уроки, мріє п'ятикласник Сашко, який вважає, що не в останню чергу через недитячі дорожні перепони страждає і його успішність в школі. Я можу запізнитися і можу пару разів буде запізнитися на уроки. А що... як дощ, як сніг? Якщо дощ крепкий велико, то не йду в школу. Ольга Міхньо, Володимир Захаров. Новини Рівного. Неприємний випадок трапився у селі Несторівці Зборівського району із мамою тернополянки Зоряни Савчук. На неї напав пес без причини. Просто підійшов, нанесла сумку, вона хотіла рукою відігнати, він вкусив. Тобто укус був досить глибокий, але, на превеликий жаль, вона не запам'ятала, який то був собака. В тому і проблема. Через те, що нам невідомо, чи це чий собака, чи це дикий собака. У лікарні жінці надали першу медичну допомогу та відправили додому. Вакцину, яку одразу колять в таких випадках, не ввели. Її просто немає. Наразі нам сказали, що вакцини по селі Україні немає, відповідно, вколоти немає що. Раніше цю вакцину постачали з Росії, відповідно, зараз через війну не постачають. Ну, але ж можна домовитись з іншою країною. Щоденно у тернопільський травмпункт звертається 1-2 людини із скаргами на укуси тварин, розповідає головний лікар тернопільської лікарні швидкої допомоги Ярослав Чайківський. Медики лише обробляють рану, вакцинації антирабічною вакциною через її відсутність вже 2 місяці не проводять. Це пов'язано не з тим, що в нас немає коштів на придбання вакцини, а пов'язано із тим, що в 2015 році Міністерством охорони здоров'я не було закуплено вакцини і взагалі на українському ринку в аптечній мережі не було антирабічної вакцини. 2015 рік лікарня швидкої допомоги протрималась на минулорічних запасах антирабічної вакцини та імуноглобуліну, який теж колять у випадках укусів тваринами. Отримували і канадську вакцину у вигляді спонсорської допомоги. Згідно з протоколами надання медичної допомоги, такі ліки повинні вводитись усім, в кого є покус. Лікарі ж виходять із ситуації, яка склалась. Якщо собака, який вкусив, відомий, за ним спостерігають протягом 10 днів. Коли тварина не загинула, сказу немає. Вакцинувати обов'язково потрібно, коли покусав собака, якого неможливо відслідкувати в подальшому, чи підтвердилась підозра на сказ. Якщо, не дай Бог, стався такий випадок, коли були б чітко виражені там покази до вакцинації, то у нас в резерві на сьогоднішній день є 8 доз антирабічної вакцини. 8 доз антирабічної вакцини вистачає для 2 пацієнтів. В цьому році вже чуємо про те, що міністерство вирішило питання закупівель вакцин, і в найближчі дні в аптечній мережі, в лікувальних установах появиться вакцина. Запас вакцини є і в області – 43 ампули антирабічної і 15 ампул імуноглобуліну. У обласному департаменті охорони здоров'я про те, коли з'явиться вакцина, не чули. Кажуть, Міністерство охорони здоров'я на їх звернення не реагує. Є в нас на сьогоднішній день по окремих районах є відповідна кількість ампул. І ми десь, якщо виникає ситуація така, що дійсно є підтвердження сказу, от, тобто після укусу тварин і, значить, є лабораторно підтверджено, що тварина, значить, заражена, отримують тоді профілактично, якраз ми десь, якщо в районі є вакцина, значить, ми проводимо якраз вакцинацію, якщо немає, тоді ми, значить, десь перепозичаємо. Офіційних роз'яснень, чому на українському ринку немає антирабічної вакцини, медики не отримували. Говорять, вакцина була російського виробництва, зараз не зареєстрована в Україні. Інші виробники не постачають, тому її немає в аптечній мережі. Ми могли б проводити закупівлю через аптечну мережу, але в зв'язку з тим, що в нас немає зареєстрованого даного препарату, значить,
значить, ми не можемо просто їх закупити. Тобто аптека управління готове придбати і кожна лікарня готова закупити. Чому міністерство не зареєструє вакцину іншого виробника і не закупить тепер вже не через тендер, а через систему електронних закупівель, невідомо. Люди ж у відчаї нелегально везуть вакцину із сусідньої Польщі. В українських лікарнях її вводять, заручившись розпискою про згоду на вакцинацію. Адже ліків від сказу не існує. І наголошують, що вести таку вакцину треба обов'язково в сумці-холодильнику та з відповідним сертифікатом про термін придатності та іншими даними. Одна ампула закордонної вакцини коштує 40 євро. Для одного пацієнта їх потрібно 5-6. Ми наразі не шукаємо, але якщо, не дай Боже, нам позвонять з сільської ради і скажуть, що пропав або здох пес, тоді прийдеться шукати людину, яка поїде в Польщу і нам купить цю вакцину. Всі добре знають, які продукти харчування користуються попитом. В перелік товарів входять крупи, соняшникова олія, молоко, хліб, яйця та картопля. Тобто продукти класичного кошика. А чи задумувалися ви над тим, що деякі товари ви з тих чи інших причин перестали купувати? Адже продукти, як і одяг, також можуть вийти із моди. Краще за всіх про ці тенденції знають у рівненських супермаркетах касири. За словами Юлії, касира супермаркету, відповідно до сезону є сплески продажу на деякі продукти, а є спади. Наприклад, у зимовий сезон більше акцентують цитрусові, ананаси, ну, фрукти. Також велику роль відіграють в нашій справі релігійні свята. Це такі як новорічні, піст, різдвяні свята. Якщо до Нового року був попит більш на рибну продукцію, на пісні продукти, морепродукти, то тепер зросли кондитерські вироби, подарункові вироби. Рівняни рідше стали купувати дорогий шоколад, консерви та закрутки, зазначають працівники магазину. В свою чергу касир переконує, молодь надає перевагу чомусь легкому – мюслі, йогурти, фрукти. Старше покоління старається, щоб раціон харчування був збалансований, щоб були присутні м'ясо риби та птиці. Майонези, олії, бакалія користуються сильним попитом, ну і солодощі, кава. На першу чергу я мабуть, відмітила каву. Все-таки кавова продукція, вона завжди була в попиті і вона завжди має свою популярність. Рівняни ж впевнені, так званих немодних товарів не існує. Адже щоб бути здоровими, в організмі має бути присутня потрібна кількість вітамінів. Просто існують товари, які люди не купують через ряд інших причин – зростання цін, зниження якості чи через дефіцит. А не купую, до речі, банани. Банани дуже зросли в ціні, хоча я навпаки думала, що після свят будуть дешевші банани. Так само сухофрукти, тобто якісь продукти, які, до речі, більше на здорове харчування, вони дорожчі. Тому що стараюся більш здоровіше харчуватися. Наприклад, сьогодні купляла сирок, то хотіла купити банани, але дорогі. Якщо для дітей, то от раніше купляли якісь там ці сухарики, чіпси, тепер зараз абсолютно відмовилися від нього. Тому що підшлункова дітей часто загострюється. Зараз не купляю. Відкопчена ковбаса, тепер теж відмовилися. Саме дорожче, що у нас м'ясо, так, то перше молочні. Теж обмеження є. Ну, а хліб мусиш купляти. Щось із м'яса такого. От. Ну, то чуть-чуть вже рідше стали купувати. Крім хліба і олії нічого більше не купляю. Раніше рибу, м'ясо купляла, а зараз я не можу це собі дозволити. Отож, зараз в Україні про моду на продукти майже ніхто не думає. В цей нелегкий для країни час більшість рівнян впевнена – потрібно економити, в тому числі і на продукти харчування. Анастасія Кучеренко, Юрій Кобів. Новини Рівного. Людина настрою Олексій Горбунов цього дня був у доброму гуморі. Залюбки спілкувався із журналістами, роздавав автографи і позував перед камерами. Навіть надокучливі селфі сьогодні ані трішки не дратували актора. Свій сольний концерт в якості лідера гурту «Грусть пілота» у Дніпропетровську дає вперше. Попри любов місцевої публіки, все одно хвилюється. З групою перший раз, тому що всім составом ми приїхали і дуже... Переживаем и ждем этого концерта, потому что для нас очень важно,
чтобы все хорошо прошло. Первый пробный, короче, мяч у нас сегодня. Если все понравится и пойдет, так весной сделаем. Ну, это как примет Днепропетровск. Да. Как город большой, люди непростые. Я знаю, театральный город и киношный город. Співає Горбунов про різне – любов, вірність, війну та дружбу. Більшість репертуару «Хрусті пілота» складають пісні Булата Окуджави, Марка Бернеса та Володимира Висоцького. Тому що вони вічні, зізнається актор. Ці пісні сьогодні обрели другий смисл. Ми вже багато дуже воєнних пісень поємо. І Сукачева Гаріка, кстати. Ці пісні теж обретають друге звучання. Тому що ми самі своїми глазами, своїм тілом і серцем побачили, що таке війна. Ну, короче, вона коснулась всіх. Вже півтора роки Горбунов живе та працює в Україні. Чому надзвичайно радіє? Бо усіма клітинками любить батьківщину. Наразі знімається у серіалі «Одиночка», де грає, як він сам запевняє, чесного мента. І мріє, аби українське кіно щодня міцніло та набиралося сил. Не можна ж нам знімати тільки «Слуга народу» і «Последній москаль». Мені, наприклад, немножко так, як творчому чоловіку, там обідно, що... У нас есть силы на другое. У нас за это время столько судьб, историй. У нас просто про Савченко можно снимать. Про Надю Савченко можно отдельно снимать кино. И не одно. Про врачей Днепропетровска, там унікальні люди. Про каждого из них можна знімати. Цілковито заслужено, як він сам вважає. Актор не схвалює заборону на російський кінопродукт. Каже, за 30 років роботи в кіно бачив десятки міністрів культури, яким би не завадило замість усіляких заборон займатися ділом. Ну, я взагалі ко всім запретам відношусь плохо, чесно вам скажу. Я вважаю, що Міністерство культури наше, во-первых, должен чоловік, який к культурі має якесь відношення. Об этом все говорят и киношники, и театралы, и художники, если поговорить. И Министерство культуры должно заниматься не списками и запретами, а наоборот тем, чтобы свое кино снимать, свой театр делать и молодым давать талантливым людям возможность реализоваться. Він з тих, з ким добре та цікаво за будь-яких умов. Поговорити по душах, посміятися, хильнути чарку. Так кажуть про Олексія Горбунова, його друзі та колеги. Він різноплановий та несподіваний. Людина, емоції якої випереджають розум. А ще він простий і зрозумілий. Палить, часто густо вдається до гострого слівця і не заграє з публікою. Познайомитися із «Грустю пілота» запрошую усіх бажаючих на свій концерт. Анастасія Коваленко, Євген Дев'ятка, «Об'єктив», 27 канал. Победителями первого фестиваля стали сразу две ленты. Одну картину выбирали члены профессионального жюри, другую – юные зрители. И вот самый волнительный момент. Семейство Криспас. Режиссер Карстен Рудольф, Дания. За добрую рождественскую сказку, в которую поверили взрослые. Картина датского режиссера Карстена Рудольфа – это добрая рождественская история о приключениях семилетнего мальчика Хьюга. Фильм покорил сердца кинокритиков. Приоткрою вот действительно вам завесу. Фильм «Семейство Крисмас» был во всех карточках, которые мы писали по поводу. Там не на первой может быть позиции, но он победил практически единогласно. А вот дети отдали предпочтение работе украинских кинематографистов. Картина украинская. Производство «Трубач». «Трубач» – первая украинская семейная музыкальная комедия. Это трогательная история о том, как у 13-летнего трубача накануне важного конкурса подлые конкуренты украли композицию его собственного сочинения и выдали за свою. Что же касается эмоций от самого фестиваля, то, по словам юных членов жюри, «Next» подарил огромное количество ярких впечатлений. Сам процесс мне очень понравился. Эти три дня пролетели просто вообще незаметно. Понравились фильмы, понравились мастер-классы, понравилось общение с людьми. Все было просто отлично. Очень понравилось. Я даже хотела, чтобы всю эту оставшуюся неделю были дни с фестивалем. Потому что мне хочется, чтобы больше было, чтобы больше людей пришло, чтобы больше людей могло посмотреть кино. Спасибо. Работа окончена. Хлопушка в конце и вертикально. Подводя итоги первого кинофорума, его организаторы говорят, фестивалем остались довольны, ведь все, что задумывали, удалось реализовать. За время проведения фестиваля дети
не только Одессы, но и других городов. Это и Полтава, и Киев, и многие-многие другие города имели возможность посмотреть прекрасную программу кинофестиваля. В нее входили как зарубежные фильмы, так и фильмы отечественного производства. Я считаю, что у нас все получилось. Никто не верит почему-то в детей, не верит в детское будущее нашего кино, а мы верим. Я считаю, что есть начало положено, все равно нужно идти, понимаете, как дорогу осилит идущий. За 3 дня фестиваля его успели посетить более 2000 детей, рассказывают организаторы кинофорума. Мы очень рады, что пришло очень много детей из различных благотворительных центров. У нас были дети санатория Куяльник, дети переселенцев. Мы очень много делали показов специально для них. Детям очень понравилось вообще гулять по киностудии, увидеть что-то новое, побывать в разных локациях, опять-таки поучаствовать в мастер-классах. Я думаю, что они получили много удовольствия и придут к нам еще. Под большим впечатлением от первого фестиваля Next остались и родители, которые привели своих детей на кинофорум. Замечательный фестиваль, все нам понравилось, все замечательно организовано, хороший фестиваль. Все замечательно, все просто супер, все нравится. Второго детского кинофестиваля не придется долго ждать, рассказывают организаторы форума. Уже этим летом ко Дню защиты детей планируется провести второй Next. Организаторы обещают сделать следующий фестиваль не менее насыщенным и ярким.